Роман, з днем народження. Коротше, то мало бути відео, коли тебе всі вітають з днем народження. О, ми в тайні лицемо, тому ніхто тебе не привітає. Та й нема нікого, сьогодні нікого нема вдома. Коротше, ми летимо до Романа на день народження. Ну і будемо знімати там інтерв'ю. Там самоліт тебе. Чекаємо на Романа, зараз Романа тут за нами під'їде, так? Мілян, сі. Коротше, ми вітаємо Романа з днем народження зараз. Він поки що спить. Ми, коротше, до пів третьої чи до третьої ранку. Не буди меня, я надеюсь, что снится весь этот зашквар. Мне не может быть 30, мне вчера было 20, я хотел жениться, Извини, чувак, не приеду на вписку. Очень занят, я стою в аптеке со списком. Все еще не критично, но уже в зоне риска. Кефир и гранолы полмиски. Обнять и плакать, принять и смириться, теперь тебе 30. А люди уходят, меняются лица. Принять и смириться, теперь тебе 30. Теперь тебе 30. Ты юн, стоит только побриться. Но нет, тебе 30, все еще 30. Как могло вообще похмелье случиться? Тебе уже 30, все еще 30. Знаєте ж, куди я хотів цього пригнути? Значить, мене одне дуже обідно, ми це замутимо весною або літом вже. Бо на мою нюху це був дуже гарний варіант. Я хотів катер взяти на прокат, щоб ми на катері покаталися по цьому, по Кома. Я вже раз з тобою катався. Ну, типа, там, виходить, де 8 місць, чи 10 місць. І
до речі, без патентів можна було самому кататися. Типа патент. Там певна кубатура, що дозволяє. Але ж то, що ми були тоді, виходить, коли це в жовтні, я вам скажу, що там капець холодно вже було. Що тепер вже, типу, взагалі не відчуваєш кайфу. А літом, як були, то взагалі, не знаю, тут коли катаєшся на озері, приїхаєш тако на катамаразі, плаваєш, то одне. А як виходиш на катері і ти плаваєш в центрі озера, де взагалі немає нікого. Тепер зрівнювали 11-й, що хіряче, як сімерка. Ну, тепер... Я не фоткаю, я відео знімаю. Ти теж відео знімаєш? Я ховаю бомбу. Браско, браско, піс. Я став? Короче, я останній, що я побачу. Короче, люди, ви бачили сніг в Італії? От він, короче. От. Дитина щаслива. Ага. Але мета, це не видно, коротше, мета. Ира. Алло. Привіт. Цьому.